Цьогоріч на лаві підсудних, хоч і не вперше, мер Одеси Труханов. Прокурори САП підозрюють, що він соратниками обікрав місто на 92 мільйони гривень. Усе це у межах відомої справи заводу «Краян». За нею місто придбало старе приміщення адміністративного корпусу колишнього заводу за удвічі завищеною ціною. Справа тягнеться вже 5 років. На час досудового за Труханова унесли заставу. Та чи будуть вироки? Питання, як і у справі міжнародного аеропорту Одеси, їй вже 12 років. Збитки від цієї оборудки слідчі оцінюють у 100 мільйонів гривень. Окрім корупційних, Труханова пов'язують з численними політичними скандалами. По ньому тривають суди. Правда, слід дочекатися рішення судів. І тільки після цього ми можемо говорити про хто є корупціонер і чи ні. Але сам знак того, що НАБУ займається цими справами, вже говорить про масштаб, який можливий, скажімо, масштаб шкоди, який був нанесений. У 2019-му журналісти «Української правди» виявили документ, за яким Труханов аналював свій російський паспорт. А у 2020-му вже журналісти-розслідувачі «Слідства інфо» отримали підтвердження, що мер Одеси такий ворожий паспорт має. Утім, сам міський голова цю інформацію заперечував. І було не тільки це. Міжнародні ЗМІ, зокрема польські, писали ще й про зв'язки Труханова з Італією. Декілька тижнів тому польські журналісти інтернет-медіа «Салон 24» знайшли італійський мафіозний слід в оточенні Геннадія Труханова. А саме громадянин Італії Атіліо Маліані, який завдяки наявності зв'язків із мером Одеси, активно розкрадає гроші, що виділяються на будівництво та реставрацію Одеси. Атіліо Маліані проживає в Україні досить тривалий час і свою діяльність у місті розпочав фактично по дипломатичній лінії та завдяки зв'язкам колишнього консула Італії в Одесі Еспозіто Вінченцо. У той же час Маліані дійсно має зв'язки на рівні італійських силовиків та мафії, а також підозрюється у зв'язках з Департаментом інформації та безпеки Італії. Спочатку в Україні він був помічений у колі офіційних представників італійських спецслужб, які використовують дипломатичне прикриття та імунітет. За наявною інформацією польських колег, у розробку італійської поліції Атіліо Маліані потрапив через проблеми з наркотиками, спроба їх збуту та налагодження каналів реалізації. Це й стало підставою для вербування та подальшого використання Маліані в Україні. Дружба мера Одеси Геннадія Труханова та Атіліо Маліані дуже вигідна. За твердженням джерел близьких до одеського міського голови, Маліані допомагає Труханову відмивати незаконні кошти, що дає змогу зберегти свої активи за форс-мажорних ситуацій. Також Маліані допоміг отримати Геннадію Труханову італійський паспорт, що неможливо зробити без зв'язків на урядовому рівні або без дружби з італійськими спецслужбами. На рахунку Труханова і численні проросійські заяви. Я вообще не сторонник переводить пісні оригінальні, які пели в Одесі, на український язик. Активістами чого? В чому вони активні? В безпорядках? В проявленні своєї агресії? Хочу напомнити тим активістам в кавичках, що на всяку силу знайдеться друга сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали, они самые сильные, мощные, красивые.